Господарський суд Харківської області. 2 листопада 2017 року продовжує розгляд справи номер 922-25-13-17. Справу слухає колегія суддів у складі головуючого судді Табрилля, судді Світличний та Прохоров, присекретар судового засідання Сланин. Будь ласка, секретар, доповідіть прояв учасників судового процесу та умови здійснення звукозапису. Судове засідання зірвися представник позивача Назарова, за довіреністю представників позивача Сербінко, за довіреністю представник Радіо Сомер, Сусіна за довіреністю. Запис довіреності Владислава здійснюється за допомогою технічних засобів радіологічного спеціалізованого суду для архівного оригіналу звукозапису на ДСДР, серійний номер СІСКАС та 346. Справа слухається за позовом громадської організації «Green Day International». Третя особа, яка не заявляє самостійний вплинок на предмет спору на стороні позивача Державної екологічної інспекції Харківської області до Національного природного парку «Сонячанські ліси» простягнення коштів. Так, будь ласка, представники сторін, позивач, чи є у вас будь-які заяви, чи питання? Ваші чесно, будь-яке питання про долучення до матеріалів справи сьогодні надали додатково. Це письмове пояснення з приводу того, на який рахунок має бути здійснено перерахування грошових коштів у випадку задоволення позовних вимог, оскільки це вже питання одноразово піднімалося, тому ми його зазначили. Коли ви здали? Тільки сьогодні? Так, сьогодні. У нас ще їх немає. Я можу надати. Будь ласка, дайте ваш пояснення. У мене є окремий посуд, зараз ще. Ще які клопотання є? У мене клопотання більше. Питання до відповідача немає клопотання. При представника третьої особи немає клопотання. Немає клопотання. Тому продовжуємо розгляд справи по суті. В попередньому судовому засіданні було заслухано пояснення представників сторін. Третя особа не була присутня. Чи бажаєте надати пояснення? Зазначалося раніше, Державна екологічна інспекція щодо виявленого, як на думку представниками позивача, факту незаконного знесення зелених надсаджень на території національного природного НПП «Амельничанські ліси» не може стверджувати щодо їх законності або незаконності, оскільки відсутні належні допустимі докази, які підтверджують вказаний факт. Оскільки єдиним доказом незаконності порубки та виявлення цього факту є акт огляду місця незаконної рубки, який складений представниками громадської організації «Green Day International». Однак, враховуючи вимоги статті 13 Закону України про природно-заповідний фонд України, вбачається, що громадські організації не наділені правом щодо здійснення перевірок, оглядів, обстежень території будь-яких об'єктів природно-заповідного фонду та як наслідок складати будь-які акти перевірки. Крім того, єдиним органом, уповноваженим на здійснення державного нагляду контролю в сфері охорони навколишнього природного середовища, відповідності до приписів статті 20.2 Закону України про охорону охорону навколишнього природного середовища та наказу Міністерства екології та природних ресурсів номер 429 є Держекоінспекція України та її територіальні органи. Таким чином, ми вважаємо, що складені за результатами виїзду на вказану земельну ділянку, яка розташована на території НПП «Гамельничанські ліси», є сам виїзд та складені за його результатами документи не є належними та допустимими доказами виявлення незаконного знесення зелених насаджень на території природно-заповідного фонду. Це вас? Так. Чи є запитання до третьої особи? Зауваження можна? Будь ласка. Хочу в першу чергу зазначити, оскільки і відповідачем минулому судовому засіданні, і третьою особою в сьогоднішньому засіданні неодноразово повторюється, що була проведена перевірка. Проте, насправді, те, що було проведено, це не можна назвати перевіркою. Це був акт огляду місця, на якому було незаконно вирубані лісові насадження. Потім, тобто, це був акт огляду місця незаконної рубки.
Потім з метою подання позовної заяви, оскільки таке право природоохоронним громадським організаціям надано, був проведений цей огляд і була зібрана доказова база. Тобто ми як позивачі у справі ми маємо збирати докази. Ми їх зібрали, ми зафіксували, скільки було дерев зрубано, який був розмір шкоди завданий. І це зафіксовано не лише в акті огляду, а це і зафіксовано у відеозаписі, який був наданий до суду. Так само з приводу того, що ми, громадська організація, не має права проводити перевірки, в тому розумінні, яке передбачено законом про здійснення державного нагляду, дійсно, проведенням перевірок наділені контролюючі органи. Проте громадські організації, вони не позбавлені, навпаки, наділені законодавством правом на звернення до суду з позовами про стягнення шкоди, заподіяної навколишньому природному середовищі. І, відповідно, якщо ми наділені таким правом, то ми не можемо бути позбавлені права збирати докази, які підтверджують наші позовні вимоги. Ось з приводу цього я хотіла зауважити. Запитань немає, ваша честь, до третьої особи. Є зауваження стосовно пояснення представника позивача. Ваша честь, я хотіла зазначити, що не може бути такого, якщо позивач користується нормами діючого законодавства стосовно нарахування шкоди, то це дає можливість і право позивачу не користуватися нормами щодо збирання доказів і щодо обґрунтування своєї позиції щодо належності цих доказів, навіть щодо відшкодування шкоди. В такому разі, якщо позивач тлумачить і на свій розсуд тлумачить, що громадська організація наділена правом звертатися до суду з позовами про відшкодування шкоди, то вони повинні і користуватися законодавством щодо огляду та перевірки того місця, де сталася така незаконна рубка. Тобто, на мою думку, громадська організація повинна була, зобов'язана була звернутися до контролюючого органу для того, щоб хоча б залучити їх представника та і тим більше представника парку для того, щоб здійснити перевірку, а вже в подальшому користуватися, якщо вони наполягають на тому, користуватися своїм правом щодо звернення до суду. Тому я вважаю, що саме порушення цього порядку перевірки, збирання, як говорить представник позивача, доказів, і є підставою для відмови у позові, оскільки ті докази, які подані до позовної заяви, не є належними та допустимими в тому контексті, як це зазначається в судовому засіданні. Відповідь хочу зазначити, що всі розміри вони проводилися з лінійкою, яка пройшла відповідну сертифікацію, хоча в минулому засіданні представник відповідача зазначав, що цього не було зроблено. До матеріалів справи були додані ці свідоцтва, і представник ніде в законодавстві не написано, що ми зобов'язані при поданні такої позовної заяви складати акт за участі лісокористувача. І так само представником відповідача не спростовано, що дійсно такий розмір був завданий, і це взагалі ніяких доказів того, що розмір був завданий менший, не було надано. При цьому, навпаки, у попередніх судових засіданнях представником відповідача зазначалося, що коли вони вийшли туди подивитися, скільки там було зрубано лісових насаджень, представник зазначила, що там не було жодного зрубано, що вони не знайшли взагалі якихось пошкоджень. Про це спростовується відеозапису, на якому чітко видно, наскільки було дерев зрубано на тому місці. Так, колеги, суду було досліджено відповідний доказ, наданий представниками сторін, в зв'язку з чим суд зазначає, що сторони мали право знайомитися на прийом справи, так, і зробити свої висновки. Тому судом надано оцінку, досліджено відповідні докази. Ще пояснення, якісь представники сторін є? Мають? Ні. Запитання є? Колеги суду, є запитання по сторінам? Чи є необхідність вам надати будь-які інші докази? Всі докази надали на матеріальну справу? Представники сторін? Докази надані всі. Так. Всі докази? Третя особа? Вважаєте справу сформованою? Так. Тоді суд закінчує дослідження матеріалу справи та дослідження доказів та вдаляється до нарадчої кімнати для оформлення рішення. Thank you.
Слідка дознавальної кімнати судова колегія оголошує рішення іменем України. Рішення іменем України від 2 листопада 2017 року, справа номер 922-25-13-17. Господарський суд Харківської області у складі головуючий суддя Дебриля, судді Світличний та Прохоров, присекретарі судового засідання Сланов, розглянувши матеріал справи за позовом громадська організація Green Day International, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, Державна екологічна інспекція в Харківській області, до Національного природного парку Гомільшанські ліси про стягнення коштів у розмірі 39 703 гривні за участю представників сторін позивача Назарова за довіреністю відповідача Сергієнка за довіреністю третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на стороні позивача Державна екологічна інспекція в Харківській області Сусіна за дорученням. Встановив, враховуючи складність виготовленого повного тексту рішення та керуючи статті 85 Господарського процесуального кодексу України, вирішив резолютивну частину рішення оголосити наступні редакції. Задоволення позову відмовити, судову витрати покласти на позивача, повний текст рішення буде виготовлено протягом 5 днів, а саме 7 листопада 2017 року. Оскільки суд роз'яснює відповідності до статті 87 Господарського процесуального кодексу України, оскільки сторони присутні в судовому засіданні, рішення суду не надсилається їм почтою, маєте право написати клопотання або отримати рішення наручно або щоб суд надіслав вам почтою. Також суд роз'яснює порядок подачі апеляційної скарги. Рішення суду може бути оскаржено до Харківського апеляційного господарського суду протягом 10 днів після підписання повного тексту рішення. Все судове засідання закінчено. До побачення.